Привіт, середа 19 грудня і до Нового року лишається 13 днів. Сьогодні ми вітаємо вас з Днем Святого Миколая. Святий Миколай прославився своєю добротою та готовністю допомогти усім, хто потребує. Нехай супроводжує вас і ваші родини сьогодні і увесь рік. Присвятіть вечір своїм хрещеним та хрещеникам. Завітайте з гостинцями для душевної святкової вечері. Введіть таку зустріч у розряд традицій та забезпечте себе теплими емоціями на регулярній основі.